Отже, друзі, я вас вітаю і знайшов час і можливість, сподіваюсь, сьогодні поспілкуватися з вами з приводу того, що відбулося та відбувається в Україні. Зараз перевіримо зв'язок. Зв'язок схожий на те, що він нормальний. Знаходжусь я в Чикаго, штат Іллінойс. Це, мабуть, найбільше у світі місце, де знаходяться українці, які були вимушені знаходитися за кордоном. Що ж відбувається в Україні, ви самі всі бачите, і ніхто, може, не очікував, ніхто не очікував таких результатів, по-перше, президентських виборів, і зараз ідуть вибори в стару структуру, але на котрої багато людей має свої сподівання на те, що ця структура перебудує себе і разом з президентом перебудує державу, точніше відношення між громадянами цієї держави та державним апаратом. Олег Сидоров, дуже радий, що ти мене бачиш і чуєш. Я поздоровляю тебе з свободою. Ми за тебе дуже переживали, намагалися як могли тобі допомогти і ситуації, в якій ти опинився. І зараз прошу не забувати, що ще залишається Юрій Заболотній за ґратами. На жаль, на мою думку, Юрій деякі рішення робив, можливо, помилковими. Я не буду йому судді. І завдяки цьому Юрія поки що ми не можемо бачити на свободі. Ну, будемо сподіватися на найкраще. А деякий час пізніше, я впевнений в тому, що справедливість буде встановлена. І говорячи про справедливість, це саме та причина, яка побудила українців голосувати в цьому році. І цей рік можна назвати і справді історичним, він війде в історію України. Коли люди голосували за нові обличчя, люди голосували за те, щоб того, що відбувалося, більш не було. Ви пам'ятаєте, спочатку було 75 майже відсотків, які вирішили дати шанс людині, яка, на їхню думку, собою представляє шанс на зміни. Момент, коли я отримав якби оцінку того, що Зеленський має справжній шанс, ви пам'ятаєте, що я без будь-яких там ходжень навколо одразу сказав, що я підтримую саме цю кандидатуру, бо хоч я і знаю про цю людину недостатньо, щоб бути повністю в ньому впевнений, але він продемонстрував не тільки, що він може бути ефективним менеджером, як це колись цю якість, наприклад, розказували про Порошенка. Я побачив, що в відносинах, в його проєктах, в відносинах з, наприклад, з творчим колективом, в якому він працював, співпрацівниками, ця людина дотримується досить високих етичних стандартів. І ця людина має високі моральні якості. Для того, хто не знає чи не розуміє, для кого мораль та етика – це є абсолютними синонимами, я нагадую або поясняю, що мораль – це те, чому вас навчили, наприклад, батьки, те, що у вас є на душі, в серці, а етика – це порядок поведінки себе в якомусь професійному колі, наприклад. Та ж сама Верховна Рада є професійним колом, в якому повинні бути відповідні етичні стандарти. Наприклад, ви всі знаєте про цю хворобу, абсолютно хворобу, яка повинна бути насправді не адміністративним, а кримінальним порушенням під назвою кнопкодавство. Скільки людей це виправдовує, скільки людей до
до цього ставиться нормально. Я маю на увазі насамперед депутатів, які це роблять. Ні. Голос кожен депутат, який представляє собою або партію, або якийсь мажоритарний округ, це його обов'язок проголосувати так, або ні, або утриматися. Ну це його обов'язок, це його робота. І цю роботу, всі ці скликання, ви були свідками, і весь світ був свідками, як ці люди відносяться до роботи. І тоді, як то кажуть, да, риба гніє з голови. І коли так відносяться до роботи люди, які є досить високими посадовцями цієї держави, то що очікувати від решти населення? І коли всі ми будемо до роботи відноситися так, як до неї відносяться депутати 8-го, 7-го, 6-го та інших скликань, то це буде не держава. Ви всі це прекрасно розумієте. Зараз статистика каже про те, що у партії «Слуга народу» буде абсолютно безпрецедентна більшість в парламенті України. Я сподіваюся, що колись парламент України нарешті позбавиться своєї ленінської назви «Верховна Рада» і буде інша назва. Будемо, давайте поки що називати це «Парламент України». Що зараз найважливіше для цих людей, які отримали довіру народу? Багато з них в політиці перший раз. Для цих людей важливо може записати собі на аркуш паперу і причепити на дуже видне місце в своїй хаті, щоб вони могли це читати і самі собі нагадувати перед тим, як вони йдуть на роботу, щоб вони не робили так, як робили їх попередники. На роботі треба з'являтися, на роботу треба ходити. Це дуже може нудно, це дуже може важко читати там купу аркушів паперів. На жаль, всі ці документи продовжують писатися візантійською мовою, хоча вона на вигляд начебто українська, розумієте? Це дуже важко. Комусь там, як то кажуть, рученьки терпнуть, злипаються віченьки, да? Важко це все. Ну це треба робити, це ваша робота. Така як моя, наприклад, поставити бульдозер на трейлер, да? І причепити його досить міцними ланцюгами, перевірити, що все нормально, і провести через декілька штатів, при цьому нікого не вбивши, не придавивши самого себе, да? І не зробивши ніякої руйнації. Це робота. На роботу треба або погоджуватися, або ні. Якщо ви погодилися бути слугами народу, треба служити. Кнопкодавство, я взагалі мовчу, цього не повинно бути. І високі етичні норми колишнього керівника 95-го кварталу повинні транслюватися в це баді, в цю масу депутатів, які зараз будуть проводити свої рішення, свої голосування від «Слуги народу» насамперед. Я також вважаю, що всі інші партії повинні вчиняти так само. Но щось просити від тих, що на манежі одні і ті ж, да, ті опоблоки, не знаю, «Батьківщина», інші середовище людей, де етичні стандарти давним-давно розмити, забути і лише демонструються під час телевізійних інтерв'ю, а не під час своїх дій, не під час своїх вчинків. Я думаю, що там нема про що казати або балакати. Я сподіваюся, що нова команда, а це вже не просто команда Зеленського, це команда народу України, якому народ України повірив. Нова команда почне одразу методологію якогось кнута та пряника для того, щоб народні депутати почали працювати. Це робота, важка робота, нагадую, і треба її виконувати, і на роботу треба ходити. Бо якщо в будь-якому іншому середовищі на роботу людина не ходить, да, прогулює роботу, то цю людину дуже швидко звільняють, значить вона не готова її виконувати. Тепер з більш політичної, наскільки етичної, з більш політичної точки зору, що зараз відбувається?
те, що зараз відбувається, багато аналітиків називає революцією. І з цим важко не погодитися. Нагадую, під час революції відбувається, наприклад, тимчасова або навіть постійна узурпація влади групою людей. Слово «узурпація» воно таке неприємне і таке страшне, здається. І багато, до речі, багато з так званої інтелектуальної еліти, як вони самі себе назвали, а насправді це люди з досить обмеженим, я вважаю, розумовим розвитком та обмеженим рівнем освіти, який зараз складає вже не 25, а лише 8%. Тобто ви зрозуміли, про кого я кажу. Це ті, які кажуть, боже, ніколи не думав чи не думала, але буду голосувати за Порошенка. От. Так ці люди, до речі, роблять досить справедливе зауваження. Вони роблять зауваження відносно того, що зараз у Володимира Зеленського буде фактично необмежена влада. Бо ну, що не можна зробити президентським указом, те можна зробити, наприклад, рішенням Верховної Ради або указом відповідного міністра. І я з цим погоджуюсь. Ну, треба зрозуміти, що вдалося зробити Зеленському та команді людей, які з ним колись зібралися і вирішили йти на вибори. Їм вдалося зробити безкровну революцію в одній з самих агресивних і жорстоких, я кажу правду, так як воно є, жорстоких націй світу. Одна з самих агресивних і жорстоких. Я не кажу, що це нормальний стан української душі, но українці здібні на жорстокість, здібні на дуже, скажімо так, такі дії, які приводять до кровопролиття. Я сподіваюся, нічого нового вам не сказав. Українці ще під впливом азіатської культури, яка насамперед іде з Росії, до обезцінення людського життя, до дуже легкого відношення до смертей навколо себе. Відносно, кажу, відносно. От. І Зеленському та його команді вдалося зробити справжню революцію в українському суспільстві, прокласти фундамент для справжніх революційних змін, які майбутнє нам покаже, чи вони стануться, чи ні, без кровопролиття. Він це зробив, кажуть, він зробив, да, його команда зробила, всіх там інших цих політиків, але він це зробив за стандартами цивілізованого західного суспільства. І це треба визнати. Треба визнати, що жодний з націоналістів або жодний з провідників національної ідеї такого результату в такий короткий час і так ефективно і так, як якась хвиля, не здобув. Не вистачило, не знаю чого, сили ідей, розуму, організаційних здібностей. Треба розуміти будь-кому, хто, наприклад, вважає себе націоналістом, вважає себе дуже проукраїнською особою, що Зеленському вдалося об'єднати абсолютну більшість людей, які населяють Україну. Про помилки націоналістів, я думаю, треба робити окремий етер і хрестоматійним прикладом того, як не треба проводити політику націоналізму, є, на мою думку, керівництво партії «Свобода», яке складається як з досить адекватних і відданих людей, так і з деяких людей, які не є найкращими представниками українського суспільства, на мою думку. Зеленському та його команді вдалося зробити абсолютно мирну, абсолютно цивілізовану революцію в українському суспільстві вже. Бо революція в першу чергу веде до узурпації влади, до захоплення влади. В другу чергу, користуючись тепер цією владою, до змін. Приклад можна взяти будь-якої країни, будь-який там історичний, хронологічний період. Зрозуміло? Тобто фундація для цього всього вже закладена, вона вже сталася. І довіра, не те, що довіра навіть, українці дуже недовірливий народ, а сподівання, які покладають на Зеленського та тих, кого він буде обирати на ключові посади і хто повинен виконувати його бачення змін країни, рівень цієї довіри, він безпрецедентний на сьогоднішній день.
Я казав про те, що перший саботаж, перша хвиля саботажу, це казав одразу після виборів президентських, буде відбуватися від законодавців, да? Людей, які збираються і роблять закони. Так воно і сталося. Ви побачили, як аплодували показово Зеленському під час його інавгураційної промови. І потім з таким же самим якби ентузіазмом вони демонстрували вже діями своїми, своїми голосуваннями абсолютно повну неповагу до цієї людини. Вже не кажучи, що там окремі персонажі, бо цих людей державними діячами назвати важко, їх легше, я думаю, більш влучно назвати персонажами. Писали про Володимира, там, про інших, про українців, які зробили свій вибір в соціальних мережах. Ви всі читали ці такі а-ля Ільї Ренберга, радянського пропагандиста ще під час Сталіна. Всі ці опуси, я думаю, ви читали і бачили. Зараз у Зеленського з'явилося те, чого не очікував ніхто. Я відношу себе теж до цих людей. Я думав, що буде досить важко. Я навіть два дні тому в приватній розмові сказав, що дуже багато, занадто багато буде залежати від партії «Голос», да? І співака, який її очолює, на жаль. З усією повагою до його творчості, але з моїм досить критичним відношенням до рівня його політичної професійних, якби ви розумієте, якості. От. Но те, що сталося по мажоритарці, ви всі побачили, що Зеленському тепер не заважає ніщо і ніхто. Ну так здається. Я пояснюю, що насаме буде заважати Зеленському, буде заважати законодавцям вже новим України. І взагалі всьому цьому моменту, цій імпульсу цьому, да, як фізичному якомусь явищу для змін в Україні, буде заважати, на жаль, стара радянська освіта. Купа держслужбовців, вони... Я не кажу, що вони погані люди, але вони знаходяться на своєму місці і вони не знають своїх обов'язків або що їм робити. Я кажу поки що про держслужбовця. Багато держслужбовців, наприклад, в Сполучених Штатах Америки, коли ти до них з'являєшся своєю проблемою, вони, в них завжди є деякий простір, в який вони можуть відійти від сухих процедур. Тобто ці люди тебе вислухають і вони вміють себе поставити на твоє місце. Державним службовцям України треба навчитися тому, що вони не є якимись царськими службовцями, які дивляться зверху вниз на кріпаків. Вони повинні виховати собі цю культуру або середовище, звідки вони з'являються. Це насамперед освітні заклади України повинні виховати їх в тому, що вони повинні кожного разу, коли до них приходить людина зі своїми проблемами, людина звертається до держави, бо держава так в такі умови людину поставила. Інакше б українці це такі самостійні люди, їм держава для того, щоб вирішувати свої проблеми, не потрібна. Вони вимушені йти і звертатися до державних якихось закладів. Треба першим чергу ставити себе на місце цієї людини, навчитися цій якості. Це перше. Друге, в Америці існує дуже цікава сентенція практично в усіх керівництвах до дій будь-яких державних закладів. Там написано чітко. І, до речі, ми в статуті Української національної армії також прописали цю сентенцію. Там написано так: якщо ситуація підпадає під нестандартно, якщо треба зробити щось, що не передбачено статутами, не передбачено інструкціями, будь ласка, користуйтесь звичайним людським здоровим глуздом. От цієї складової здорового глузду ви самі знаєте, що дуже-дуже ще сильно бракує в машині державної бюрократії. Без державної бюрократії не можна. Це не є гілка влади, але це є велика складова. Державна бюрократія,
існує в Сполучених Штатах Америки, в інших країнах, це складова функціонування держави. Без неї, на жаль, не можна. Ніякий Ілон Маск не прийшов і нічого ще не придумав, для чим її замінити. Розумієте? То її треба покращити, її треба зробити більш людяною, менш радянською, менш російською, більш людяною, дати їй справжній український цей флейвор, цей окрас, чи як це правильно сказати. Самим головним саботажником будь-яких змін будуть інтерпретатори Конституції України. Конституція України є досить слабеньким документом. Я це декілька разів пояснював. Кому дуже цікаво, хто дійсно хоче не просто сказати, а та ж баю, там вискочка, якийсь водій там, чи якийсь там рука Кремля, чи ще щось. А кому дійсно цікаво, ну, людям з якимось більш-менш розумовим розвитком, можна пошукати і знайти моє відео, мій прямий етер, де я порівнюю американську конституцію з українською, фактично стаття за статтею, сторінка за сторінкою. Українська конституція є дуже недосконалим документом, де на законодавчому рівні закріплена корупція в країні. Тобто, якщо її просто назвати конституцію там Сполучених Штатів або конституцію Зімбабве, в цих країнах з'явиться і буде якби успішно досить існувати корупція на державному рівні. Зрозуміло, да? Ну, незважаючи на це, в конституції є багато речей, якщо їх дотримуватися, то повинно начебто щось там функціонувати нормально. Так от, інтерпретаторами конституції в будь-якої країні є поліцейський, полісмен. Якщо автомобілістам, людям, які мають справу з автомобілями, з якоюсь технікою, з мотоциклами і навіть велосипедами, це можна пояснити так. Яку машину ви не збудували, да, або не придбали, або вам її не сконструювали, нехай це буде, в когось може це Запорожець, в когось це Ламборджині або Феррарі. Єдина річ, якою торкається ця машина поверхні шляху, є колеса. Якщо ми будемо мати Феррарі, і якийсь розумник на неї поставить квадратні колеса, то я вам скажу, що пасажири та водії такої Феррарі будуть заздрити пасажирам та водію Запоріжця, в якого ці колеса круглі. Зрозуміло, да? Тобто, все, що Зеленський та люди навколо нього, та люди, які вважають себе членом його, наприклад, президентської, або парламентської, або будь-якої іншої державної програми, все, що вони запровадять, проголосують і зроблять це законом, за котрим повинні жити українці, нагляд за цим процесом, як воно відбудеться, повинен робити полісмен. Полісмен. Це не прокурор. Прокурор не ходить і не заглядає там у подвір'ї. Розумієте? Це не суддя. До судді вже приносять готову справу. Це не добровольчі народні дружини, які в Росії ніяк після Радянського Союзу ще не переведуться. Розумієте? Це нагляд робить суспільство, котре викликає поліцію і положення Конституції інтерпретує поліцейський своєю щоденною діяльністю. Таких поліцейських в Україні практично на сьогоднішній день немає. Таких поліцейських, які навіть бажали би це робити, і під словом поліцейський я кажу досить широкий ряд правоохоронних органів офіційних України. Це і поліція, і Нацгвардія, і Служба безпеки України, і державна охорона, і низка інших формувань, які якби менш відомі, але досить важливі своєї діяльності. Людей, які навіть прийшли в ці організації для того, щоб інтерпретувати Конституцію та закони щоденно, в своєму щоденному житті, цих людей поміщають якісь залізні рамки совдеповського бюрократизму та жорстокості по відношенню до
населення, власного населення. Я згадую момент, коли в 2015 році я і сім'я моїх американських друзів дивилися фільм про Майдан на Ютубі. На великий екран ми вивели цей фільм, і там були кадри цього протистояння на Майдані. І мої американські друзі під час цього фільму, вони так хвилювалися, вони так дивилися на це все. І головна сентенція, з якою вони до мене зверталися, вони постійно мене питали, як це вони, маючи на увазі поліцію, тобто Беркут, можуть робити таке по відношенню до своїх співгромадян. Тобто в їх англосаксонській ментальності вони б ще зрозуміли, якби це робилося по відношенню до якоїсь групи людей, які є дуже різними, да, по відношенню до цих поліцейських, тобто різними там, може, за релігію, да, за національною ознакою, за ознакою там паспортних якийсь інший, чи ще щось. Ну, до своїх власних співгромадян вони не могли зрозуміти, чому так відбувається. Для них було це дуже важко. Я пояснюю, що їм було незрозуміло, і що дуже зрозуміло мені. Справа в тому, що у того Беркута, у тих поліцейських, різниця їхня, культурно, етична і моральна, з рештою населення України є прірва. Це є прірва. Ця прірва повинна закінчитися. Ця прірва, її повинно бути прибрано. Прибирається вона комплексом мер, заходів. Не просто якась людина повинна очолити МВС, да, і розформувати його, переформувати. Ні, це цілий комплекс. Як освіти, так і командування. Командування, до котрого з такою повагою відноситься навіть сам пан Зеленський, як я бачу, він до правоохоронців, в нього якесь отаке трошки, ну я бачу по ньому, є таке трошки виховане в інтелігентній єврейській сім'ї, наша міліція нас береже, щось таке. Я бачу, що він не розуміє повністю того, що там відбувається. Там знаходяться радянські начальники в цій поліції та в СБУ, та багато людей, які мають навіть зв'язки з країною-агресором. Там знаходяться люди, які мріють лише про своє власне збагачення, а для того, щоб збагатитися, треба знайти собі хазяїна, і щоб цей хазяїн башляв, як то кажуть. Да? І під цю схему, під цю систему вони ламають закони України, вони мають відповідне відношення криваве, нелюдське до громадян України. В них немає розуміння, що таке підозрюваний, а що таке вже засуджений навіть. В них це все однаково. Вони вважають себе суддями в багатьох моментах. Вони дозволяють собі позиратися і впевнитися, що якщо ніхто не бачить, то і закон тут, значить, не існує в цій кімнаті, да, або в цьому місці в цей момент. І багато-багато чого іншого. Саботажниками законодавчих дій та ініціатив нових, нової влади України, нової влади, яка хоче реформувати щось, да, щось змінити, будуть насамперед полісмени, які полісменами не є. Це будуть справжні саботажники. Поки що медовий місяць, як я розумію, між паном Зеленським та паном Аваковим, можливо, продовжується, можливо, він вже підходить к кінцю, але все, що є нечесним, все, що є несправедливим, в системі координат пана Зеленського повинно мати одне єдине місце. Смітник, каторга, в'язниця. І в мене нема приводу сумніватися в тому, що пан Зеленський буде зраджувати своїм принципам. І я впевнений в тому, що пан Аваков, інші обертні, інші корупціонери, які саме за допомогою силових органів або саботували режим правосуддя в країні та охорони порядку, або використовували, або зловживали своїми владними повноваженнями і використовували це для того, щоб оказати тиск, щоб сфабрикувати справу, кинути в буцегарню людину негідну, яка, за їхню думку, яка їм заважає щось робити, ізолювати, використовуючи кримінальне законодавство, людину, в якої треба
віджати, да, відібрати якісь матеріальні цінності, це все до останнього часу продовжувало виконуватися фальшивими, фейковими полісменами в Україні. І горні заклади, то просто то таке ж ганьбисько, як кнопкодавство в парламенті країни. І горні заклади, які стоять, процвітають, і якщо їх зачепити, то починаються ворухатися. Завжди з'являються якісь зв'язки з місцевими або навіть вищими поліцейськими країнами. Ну, вибачте, це Чикаго, де я зараз знаходжусь, але зразку 1929 року під час Аль Капоне. Зрозуміло. Що ми можемо зробити як громадяни? Ви знаєте, ми дуже багато вже зробили. Я не кажу, що треба вже відкинутися на шезлонги і відпочивати, але ми зробили дуже багато. Ви знаєте, я, хто б там не казав, Ташбаєв, ну, ти там, от бачиш, тебе ніхто нікуди не взяв, чи ще щось там, ніхто не кличе. Ви знаєте, мені, якби я дуже сподівався, що мене хтось покликає або хтось кудись візьме, то я б не планував би свій бізнес, свою діяльність тут так ретельно, як я її планую. Я її повністю себе її віддаю. Мені було важливо на це. Мені було важливо те, що моя діяльність, мій голос може зробити різницю в цій країні. І я сьогодні пишаюсь тим, скільки людей, які, скажімо так, не знаю, були моїми учнями, або слухали те, що я кажу, і, може, я кажу не самим красивим там засобом, і нема в мене дорогих студій, нема в мене іміджмейкерів, але я пишаюсь тим, яку я тепер, сьогодні, бачу кількість людей, носіїв здорового глузду в Україні, які мене наслухалися, скажімо так, да? Пам'ятаєте, і сектою називали, все, що завгодно, слухайте, но секта людей здорового глузду, це, я думаю, досить потрібна секта для народу України, для нормального розвитку України. Я пишаюсь тим, що я зробив правильний вибір в свій час. Я пишаюсь тим, що українці, ну, можна сказати, тихою сапою, да? Які начебто вуха розвісили. І ви уявляєте, в грудні, в листопаді минулого року, як Порошенко та подібні йому покидьки були впевнені, що їм вдалося. Були впевнені, що вони знову баки забили, знову людей заплутали, знову їм там порозказували. І українці слухали, а, як то кажуть, тихою сапою пішли на вибори і продемонстрували, і показали, що насправді вони думають. І цим не можна не пишатися. І якщо я в цей процес вніс свій вклад, якщо, ну, мене тоді не вбили, я не згнив і встиг щось зробити, то мені нема про що жалікувати. І Україна потрібна насамперед українцям і насамперед дітям, які там ростуть. І якщо ми, використовуючи свій світовий досвід, свій життєвий досвід, чимось допомогли, бо багато людей сприймає допомогу лише як переклади, якісь переводи на картку. Ні. Розум, різні погляди, да, різні точки зору. Це те, що формує справжніх цивілізованих людей. І я так сподіваюся, що Україна нарешті стане країною цивілізованих людей. Людей, яких не можна обманути. Їх можна обманути лише тимчасово, але вони все одно все розставлять на свої місця. Багато людей, які зараз будуть в парламенті, нічого не вміють, скажімо так. А чи треба їм вміти те, що вміли їх попередники, да? Кулуари, кнопки, домовленості. Їм нічого цього не треба. І не треба боятися. Багато кажуть, боже, зараз аматори зруйнують країну. Країна вже руїна, і вже давно. Аматори, я думаю, можуть лише з цієї руїни побудувати щось нове. І я дивлюся з великою надією, великим оптимізмом. Я хочу застережити як самого пана Зеленського, так і представників його команди з усією повагою до ваших методів звін в Україні. Я застереджую, що їх
сугубо і виключно цивілізованих може не вистачити. Якщо їх не вистачить, тоді громада закріпляє за собою право застосовувати інші методи. Як кажуть морські котики Військово-морських сил Сполучених Штатів Америки, ми вбиваємо людей, тому що вони вбивають людей. Тому що вбивати людей не гарно. Я впевнений в тому, що одне звільнення з посад, цього недостатньо. Я впевнений в тому, що абсолютно більшість українців, які віддали вам свій кредит довіри і привели вас до Олімпу влади, вони вважають також само. Як мінімум, ми хочемо бачити людей, які обкрадали, цинічно знущалися над українцями, не просто в камери в'язниці, бо в камери в'язниці можна зробити досить відносно комфортні умови. Ми хочемо бачити цих людей на каторжних роботах. І щоб по телебаченню їх час від часу показували, чим вони там займаються. Дякую за увагу усім і...